Новорічні ігри для розвитку мовлення ваших дітей. Перше завдання із мандаринкою. Хто швидше почистить мандаринку? Завдання дитини – відривати шкуриночку, розвиваємо дрібну моторику і промовляємо слово або фразу, яку нам треба автоматизувати. Наприклад, Машина каша, Машина каша, Машина каша, Машина каша. Можна також на звук Р. Подарунки в коробці, подарунки в коробці або на звук Л. Летить літак. Летить літак. Можна навіть на запуск мовлення. Промовляємо маленькі прості слова. Пума, киця, каша, мама і так далі. Хто перший почистить мандаринку, той переміг. А подарунок? Можна її з'їсти. Для наступного завдання нам знадобиться серветочка. Будемо робити сніжинки. Відриваємо шматочок і промовляємо якусь фразу, яку нам потрібна. Наприклад, для автоматизації звука Р. Подарунковий набір, подарунковий набір, подарунковий набір, подарунковий набір, подарунковий набір. Потім пропонуємо взяти дві ложки. І хто швидше збере ці сніжинки? Можна ту ж саму фразу, можна якусь іншу. У Роми ромашка, у Роми ромашка, подарунковий набір, подарунковий набір. Хто швидше все зробить, той переміг. А для третьої гри нам знадобиться дощик. Хто швидше намотає його на руку і промовить фразу, той переможе. Летіла лелека, летіла лелека, летіла лелека, летіла лелека. Хто перший впорався, той переміг.